11 скелелазів, які повезли прапор Краматорська на Казбек, наразі знаходяться на висоті понад 3 тисячі метрів. Про це телефоном повідомив голова клубу альпіністів та скелелазів Краматорськ Роман Стрельніков. Вперше заночували з 13 на 14 липня на висоті у 2150 метрів поблизу Гергецької церкви. Це як висота найвищої вершини українських Карпат, Говерли. Через зливу сходження на 2 дні довелося призупинити, після вирушили далі. На цих фото з особистого архіву двоє учасників експедиції із Краматорська. У понеділок вони планують дістатися метеостанції – це 3600 метрів. Далі піднятися ще на 300 метрів. Будемо підніматися тільки під метеостанцію, а туди будемо робити акліматизаційний вихід на плат, а потім тільки будемо ставити питання о штурмі вершини. Нагадаю, 11 учасників клубу альпіністів та скелелазів Краматорськ і обласної федерації Донбас піднімаються на Казбек, аби до 150-річчя Краматорська підняти прапор міста на вершині у 5033 метри. Вік учасників експедиції, які 11 липня вирушили до Грузії, від 15 до 60 років.